Шановні жителі Білоцерківської міської територіальної громади, звертаюся до вас саме в суботу, 27 лютого, вихідний день, в зв'язку з тим, що за останній тиждень ми спостерігаємо значне підвищення кількості людей, які захворіли на ковід. Станом на сьогодні в наших лікарнях, а це лікарня номер 1, лікарня номер 3, а також центральна районна лікарня, знаходиться 241 хворий. Хотів би відмітити, що на амбулаторному домашньому лікуванні вже перебуває 404 хворих. Якщо ще 10 днів назад наші лікарні були заповнені на 50%, станом на сьогодні лікарня номер 3 заповнена вже на 90%. Центральна районна лікарня заповнилась 95%. В першій лікарні ми змушені були вчора відкрити додаткове відділення, яке було нами зроблено і зарезервовано на такий випадок. Це відділення ще на 52 ліжкомісця, які обладнані киснем. І ми спостерігаємо постійно збільшення кількості захворівших. Я хотів звернутися до всіх жителів нашої громади. Будь ласка, це не тяжко. Просто дотримуйтесь карантинних вимог. Розслаблятись не варто. Саме від нашого з вами сумління буде залежати, чи будуть працювати школи, садочки. Також, що дуже важливо, чи буде працювати бізнес. Я прошу вас, бережіть себе і бережіть своїх рідних і близьких. Дякую за увагу.